Всіх вітаю на нашому каналі. Ми повернулись в нашу хатину в селі на Черкащині, щоб продовжити готуватись до того, про що нас попереджають останнім часом. Нам всім кажуть, що зима буде складною. І, можливо, на деякий час потрібно буде виїхати з міста в село. В цьому відео розповім, як ми готуємось до зими і що вже встигли зробити. Цього разу у нас задача така, що нам потрібно зібрати дрова на ділянці, які залишились після розчистки саду весною. Весною ми дуже гарно порозчищали наш садок, підготували його до літа. Ми різали фруктові дерева і тоді залишали на ділянці порізані дрова. За весь цей час дрова висохли і їх можна вже спускати і класти біля повітки, щоб вони там чекали свого часу. Спускаємо возиком дрова вниз до повітки, і поки ми займались власне цією задачею, до нас в гості завітала сусідка, принесла нам кабачків і поділилась рецептом смачних кабачкових оладок. А все, що потрібно, це натерти кабачки, додати 2 яйця, борошно, зелень, і вийшло досить смачно. Ми також ще посмажили сала і пообідали. Далі у відео я розповім вам, скільки коштують цьогоріч дрова в нашому регіоні, що ми готуємо в нашій хатинці на осінньо-зимовий період. Ну а поки після обіду я вирішила прогулятись до коня та кіз. Подивіться, які вони прекрасні. Така от малина в мене в цьому році. Вона невелика, бо я її обрізала весною. Видалила всі старі пагони і залишила молоді. Пообрізала їх гарненько. Тут було набагато менше малини. Вона розрослась. Ось. Ну і отаку маємо. Зробимо з неї малинове вино. Після обіду я пішла по малину. Потрібно було зібрати ту малину, яка зав'язалась на кущах. Я думала, що вийде її більше, але мені вдалося зібрати менше відра. Думала довго, що ж мені з тою малиною зробити. Чоловік запропонував спробувати зробити домашнє малинове вино.
Повертаємось до дров. Цього року замовляти дрова ми не будемо. Чому? Тому що у нас залишились ще з попередньої зими, і ми доклали ті, що були в садку. Але я знаю, які ціни на дрова нині на Канівщині, і можу з вами поділитись. Тож, 1 кубічний метр твердолистяних дров коштуватиме 1380 гривень з ПДВ. М'яколистяних – 1020 гривень. Хвойні дрова ж обійдуться в 840 гривень. Потрібно додати, що це метровки, їх можна замовити та забрати з лісництва самостійно. Якщо ж ви захочете замовити одразу колоті дрова, то куб таких коштуватиме 4170 гривень. Хто ще замовляв дрова цього року чи планує, напишіть в коментарі, яка вартість у вашому регіоні і що ви думаєте стосовно цін. Моя думка така, що дрова в цьому році просто золоті. І я не знаю, як можна пенсіонерам взагалі купити собі хоч якісь дрова на зиму. Поговоримо ще трішки про газ. Ми живемо майже в кінці села і наш будинок не газифікований. Але ми знайшли рішення. Влітку готуємо в основному на мангалі, а на прохолодну осінь і зиму ми знайшли в місті старий газовий балон, здали його на перевірку, заправили газом і купили невеличку плитку. В якості альтернативи в будинку також є грубка з варильною поверхнею. Грубка обігріває кімнати і одночасно можна на ній щось готувати. Також у нас є пічка, але ми її не встигли перевірити, тому топити нею поки що не ризикуємо. Якщо ж не буде світла, а його швидше за все, що не буде, в нас є заміна. Чоловік власноруч зробив альтернативне джерело живлення. Його вистачає, щоб зарядити телефони, ноутбук. І також в будинку у нас є оптоволоконний інтернет. Ми його встигли провести безкоштовно. До нас з міста приїжджали спеціалісти, майстри. І ось в будинку в кінці села у нас є оптоволоконний інтернет. Тож, які висновки на даний момент? Якщо буде все погано і нам доведеться поїхати з міста в село, ми швидше за все зможемо тут існувати. Так, не все ідеально, але точно краще, ніж в холодній панельці з постійними тривогами. Але я бажаю всім нам максимально теплої зими і весни, щоб ми все-таки не шукали якихось гірших варіантів, а залишались у себе вдома і все було добре. Дякую вам за перегляд цього відео, поставте вподобайку, адже саме ваша підтримка дуже для нас важлива. До зустрічі в нових відео!